Вітаю! Зараз нагадаю вам некілька фразеологізмів, про які ми колісь розповідали. Коту по п'яту, спать і курей бачить, на воду брехать. Пам'ятайте про історію їх утворення. Дик ось, сьогодні я почну з фразеологізму, який так само узнік на основі порівняння. Фразеологізм «аж у роті чорна» на думку дослідчиків, це білоруський фразеологізм. Ён обозначає злого, лютого, ліхого чоловіка. Узнік гэты выраз на аснове падабенства з тым, як выглядаюць злыя сабакі, калі яны яшчэ шчанюкі. Людзі, назіраючы за імі, заўважылі, што калі ў шчаняці паднябенне і верхняя частка языка чорная, то з яго вырастае вельмі злосны сабака. І затым гэтую прыкмету перанеслі таксама і на чалавека. Мы можем, например, сравнить уживание и фразеологизма, и простого выразу «аж у роте чорна» у творчості письменников. Так, например, у Янки Брыля у мастацьким творе есть такой невеличкий эпизод. А сама ж яна, як молотарня, аж у роте чорна, такая злостная уредина. А вось у творы Калюги есть эпизод с описанием самой приметы, на основе якой и утворился фразеологизм. Юстап узяв Шчанюка на руки і признав – чорна у роті ліхі буде. А ось другий фразеологізм, на який сьогодні я звертаю вашу увагу, утворився по-іншому. Обіцянка-цяцянка – достатково відомий і широковживальний фразеологізм. Гэта білоруський фразеологізм, і ён розвився на основі приказки «обіцянка-цяцянка, а дурню – радость». У якості фразеологізму вживається тільки перша частка приказки, певно тому, що мова імкнеться до економії, а так само тому, що люди схильні обиходять неприємні слова і опускати їх у гаворці. Мастацькі твори фіксують, коли чоловік не вживає цілком гетую примовку, а заміняє, наприклад, слово «дурню» словом «некому». Слово «цацанка», до речі, у іншим контексті не вживається. Слово «цацанка» утворилося на основі слова «цаца», а займіло на такий вигляд виключно для того, каб быць рифмаваным высловлем. Такое часто сустракаецца ў беларускай мове. Сёння ўжо развітваюся з вами, а на наступным тыдні мы пагаворым пра гісторыю слоў «канюшына», «барва» і фразеалагізмы-антонімы. Усяго добрага вам і вашым блізкім.